Два місяці карантину вплинули на всіх без виключення, бо зміна звичних умов життя – це завжди стрес, а постійний викид гормонів стресу може спричинити погіршення загального самопочуття і в подальшому – депресія, хандра та хронічний тривожний стан. Депресія – це таке розстройство, яке очень коварное, и как раз его недооценивать нельзя, потому что как раз депрессия приводит к большому количеству сердечно-сосудистых заболеваний и суїцидів. Спеціаліст також розповіла, відрізняє хандру від депресії тривалість апатичного стану. Якщо такий стан триває більше 2 тижнів, це вже депресія, а також перший дзвіночок звернутися до лікаря. Крім того, депресивний стан супроводжується мігренями, панічними атаками та відмовою від їжі, на відміну від воденної хандри. Але з початковим етапом тривожного стану можна справитися самостійно. За словами психотерапевта, найголовніше – фільтрувати інформацію та новини. Якщо у чоловіка клінічна депресія, якщо у чоловіка генералізоване тривожне розстройство, коли чоловік сам не може успокоїтися, він постійно в страхі, це не просто страх, це гормональний збій. І тому здесь, конечно, нужно к врачу. У зоні ризику впасти в депресію знаходяться всі, хто втратив стабільність через карантин. Тож психотерапевт рекомендує в цьому випадку якнайшвидше повернутися до звичного життя, відновити попередній графік роботи або зустрічі з друзями.